Друзі, доброго ранку. Наш ефір триває. В нашій студії вже з'явилася гостя. Сьогодні будемо спілкуватися про планування сім'ї і вагітності. Тож у нашій студії вже є чарівна пані, яка нам сьогодні допоможе все і розкаже. Це Юлія Савельєва. Вона перинатальний психолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ви прокинулись? Дуже гарно. Тож давайте від дуже гарно одразу до теми, так? Зараз дуже багато питань у родин виникає, що робити, як планувати, тому що весна, всім хочеться дітей, хтось думає про музику, хтось про навчання, хтось про дітей. Тож давайте поговоримо про планування вагітності, з чого починати і про підхід до цього. Взагалі вагітність потрібно планувати. Зараз дуже змінився підхід до цього. Тобто, якщо раніше не так були відповідальні, можливо, обізнані батьки, що треба планувати, то зараз більше людей якось до цього відносяться більш відповідально. Дуже важливий, адже від цього залежить, да, і здоров'я вагітної, і здоров'я дитини. Досить важливо є психологічна готовність, бажання мати дитину. На сьогоднішній день доведено, що навіть реакція мами на тест, на дві полосочки ці, дуже впливає на психіку дитини в подальшому. Може бути стрес певний, так, чи що? В підсвідомість закладаються такі найглибші шари відношення до себе, відношення до світу, що може впливати в подальшому після народження дитини в більш такому усвідомленому віці. Це, підсознання, воно може давати само таку, якщо мама була негативна в неї реакція на це, може бути саморуйнівна така програма залежна. Це може проявлення бути і віктимної поведінки, тобто це жертви, і можуть різні бути психопатології, тобто вплоть до якоїсь такої суїциду, таких попиток. Якщо ж мама була рада, довольна, це така бажана вагітність, то у дитини формується почуття світу, світ окей, я окей, все добре. Mm-hmm. І якби такий залог здорової психіки дитини вже ось на етапі навіть реакції мами на вагітність. Планування сім'ї – справа не легка, справа серйозна, це 100%. Для цього залучають багатьох лікарів, експертів, родичів, близьких. Є допомога від близьких, так, це ми за тебе. Є допомога від лікарів, здай аналізи, сходи туди. Є психологічна, чим ви, власне, займаєтеся. Так. Наскільки вона важлива у відсотковому співвідношенні? Психологічний настрой, я думаю, процентів на 70 дуже важливий. Тобто це і як мама настроєна, чи вона готова робити всі ці всі аналізи. Бо, можливо, є жінки, які, та не хочеться мені так лінь. Да. Мені так нормально, да, все нормально, таке, витіснення. Да, особливо, якщо є якісь проблеми, то жінка взагалі так, ні, в мене все добре. Там. Тобто психологічний настрой, усвідомлення того, що все буде добре, я здам аналізи, я там пролікуюся, або ж в мене буде, з моєю вагітністю все буде добре. І саме психологічна підготовка залежить від того, вона заключається в тому, що з вагітною проводяться такі і методи арт-терапії, тобто розслаблення, робота зі страхами, тому що вагітна, взагалі вагітна жінка, так як гормональний фон змінюється, настрій жінки міняється, і навіть її сприйняття світу, сприйняття її вагітності, воно також змінюється в різні періоди, триместри. Так? І досить багато страхів виникає у жінки от в цей самий період. Психологія – це одна складова. Ще є харчування, також шкідливі звички. Так? Це дуже важливо, цей період. Звісно, це також важливо. Тобто харчування має бути ніяких, зараз такі дари нашої цивілізації, це всі ці єшки, всі там чіпси, різні добавки. Тобто, звісно, цього краще уникати вагітні жінки. І шкідливі звички, ми з вами знаємо, всі про це говорять, так що ніяких шкідливих звичок, ні нікотин, ні алкоголь, тому що особливо в перші 3 місяці вагітності, навіть це доведено, що коли мама курить,
зазвичай жінка, як, якщо жінка були шкідливі звички, то так, якби я так зараз, в мене тільки там 2-3 неділі, то я ще бросаю, да, в процесі цього. Але нікотин залишається в, ну, навколо плідних водах, він залишається, і, ну, якби це не досить сприяє, да, розвиткові малюка. Я знаю, що при плануванні вагітності до гінеколога звертаються родини десь за півроку. Ну так, радість це зробити, щоб підготуватися, щоб звички ці шкідливі їх уникати, харчування вивести на правильний рівень, до перинатального психолога. Коли звертаються? Коли бачать дві смужки вже? Так, можуть звертатися, коли бачать дві смужки, можуть звертатися, коли вже, ну, безпосередньо якийсь страх виникає. Іноді звертаються люди, коли, ну, якийсь досить певний час вони не можуть завагітніти, і виникає, ну, от у подружжя виникає, да, якась проблема така уже психологічного характеру, ну, зникає бажання, бажання вже до всього, до подружнього життя, тобто якщо це якийсь довгий час, і також звертаються з цим. Мене цікавить саме компетенція перинатального психолога, що він робить? Він працює саме з вагітними жінками. Чоловіків не пускають в кабінет? Чоловіків, ну, чого, пускають, тобто з парами також працює, але в контексті саме підготовки, да, або до вагітності, або до пологів, супровід вагітності. Чоловіків коли пускають? Коли або це підготовка до пологів, або вже якась подихати така... разом на м'ячику, подихати, да? Це дуже важливо, коли чоловік, якщо зараз у нас практика партнерських пологів, то коли чоловік йде готовий в пологовий зал, по-перше, в нього немає такого стресу, як людина, яка перший раз, да? Ну, для чоловіка це взагалі. Якщо жінка винашує 9 місяців, вона 9 місяців живе з цією думкою, що вона буде народжувати, і навіть жінка, яка не закінчувала якісь курси, не готувалася, але десь там чула, щось там подруга розказувала, вона знає, що її чекає, то чоловік, він приходить з такими очима. От, то коли готується і дихає, це дуже важливо. Питання, можливо, трошки не за адресою, однак цікавить би недобистями. Якщо хочеш або дівчинку, або хлопчика, виключно ось так, налаштовуєш себе, що для цього потрібно робити? Ну, для цього треба посил у всесвіт, такі сила думки, якби з психологічної точки зору, да, все. От для цього це потрібно. Я знаю, зараз є і різні там, ну, в соцмережах зустрічаються і різні календарі, там, коли там якого числа, там хлопчик, якого дівчинка. Ну, на власному досвіді це не працювало, не спрацювало. Тому посил психологічний такий, бажання. Вони будуть стимулювати саме те, що хочуть, те й отримують. Можливо, така ймовірність є? Можливо, можливо, ймовірність є, але тут дуже важливо пам'ятати для того, щоб рівень наших досягань, так, і рівень того, що буде, не був дуже різкий контраст. Тобто, ну, треба пам'ятати, що і дівчинка, і хлопчик – це все одно дитинка, все одно малюк. Да? Хоче дівчинку, але розуміє, що може бути по-різному. Ось такий у нас має бути. Дуже важливо. Да, це. Тому що дитинка, знов-таки, вона відчуває, що мама там, що мама думає, що мама говорить, цей психологічний настрій. Тобто, дуже що важливо. Саме впливає на здатність жінки народити, на здатність до зачаття, якщо ми кажемо, знову ж таки, про психологічну складову? Впливає готовність, впливає її також настрой. Коли ми кажемо, тому що... готовність, це що? Що я сформована людина і готова до того, готовність, щоб народити? Так, готовність психологічно, що вона готова, вона вже немає в неї такого бажання там, ну, більше для себе, да? Вона вже пожила там для себе, вона хоче дитину, вона хоче обізнано, да? Усвідомлено, вона хоче дитину, не просто там погратися, а саме ось з розумінням того, що дитина мала, дитина вона буде плакати, треба буде певні свої ущільнити інтереси заради дитини. Це є готовність, так? Так. А з якими питаннями найчастіше до вас звертаються? Що кажуть? Допоможіть мені у цьому.
Найчастіше це там я боюся, що що щось трапиться, або щось дитинкою не те, або найчастіше це страхи, да, або страхи пологів, якщо це більш на пізньому терміні, це страхи пологів, страхи, як вона буде народжувати, щоб було знов таки в пологах все добре з дитиною. Іноді звертаються не так часто, але було пару випадків, коли саме готувалися. Пари були, які готувалися до вагітності, хотіли дитину, але там щось не виходило, тому працювали. Тобто виникає питання, контексті, так? Невеличке прохання, кілька добрих теплих слів полтавцям. Таким настроєм гарних, будь ласка, зарядіть нас. Сьогодні, хоча і погода не сприяє гарному настрою, але треба пам'ятати, що наш настрій, він в душі, він всередині нас, таке сонечко, потрібно, щоб обігрівало і давало гарний настрій собі і людям. Я вам дякую за приємну розмову, дуже корисна і насичена була. Дякую. Друзі, нагадаю, сьогодні в нашій студії була пані Юлія Савельєва, це перинатальний психолог. Дізналися дуже багато цікавої інформації.